Фельдшерка Галина Сюсюрченко в медицині майже 40 років. Скаржиться, останнім часом робота стала небезпечною. Одного разу на неї з колегою напали, коли приїхали на виклик. Був случай, що на вулиці Глінки в центрі міста теж взяли в машину. Що йому показалося тому п'яному? Це був такий случай. Я тоді ще працювала в халаті. Вот. Оборвали всі пуговиці на халаті. Доктор оборвав рука в халаті. Вот. Таке було. Вот. Що йому показалось, непонятно. Був п'яний просто. Диспетчерській швидкої теж буває не солодко. Її працівники потерпають від агресивних телефонних дзвінків та грубіянів. Фамілія ребенка. За сутки може бути і до 3000 дзвінків. Ми ж обслуговуємо сьогодні Дніпропетровську область. Много дзвінків поступає від людей, які являються не в трезвому стані, в алкогольному п'янінні. Більшість людей не виражаються нецензурно. Лайка – найменша проблема, кажуть медики. Дійшло вже до того, що їх б'ють, грабують, крадуть медичне обладнання з машин швидкої. У лікарів Дніпропетровщини увірвався терпець. Вони створили петицію на сайті президента та вимагають захисту. Суть петиції, якщо в двох словах її відобразити, то прирівняти покарання за напади, за причинення шкоди медикам екстреної медичної допомоги до рівня покарання, коли нападають на представників засобів масової інформації, поліціянтів і представників органів місцевого самоврядування, представників органів влади. Петиція вже набрала майже 2000 голосів з 25 тисяч необхідних для її розгляду. Медична спільнота Дніпропетровщини сподівається, що її підтримують колеги з усієї України. І депутати затвердять ініціативу медиків на законодавчому рівні. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».